Ангели в небі пісню співають, Спас народився, всім возвіщають. Слава, слава Вовишні Богу, слава, слава Вовишні Богу. Яке прекрасне ангельське життя – служити Богу, а насправді царювати. Святої Трійці споглядаємо буття, Божа любов не може нас надивувати. Як Бог Отець, так світ цей полюбив, що бачачи із вічності людину і всю руїну, яку гріх їй спричинив, дарує людству найцінніше – свого Сина. Наш друже Авраїле, як це все було? Тебе ж у Назарет послав Бог до Марії? Як слово воплотилось, нам збагнути не дано. Це таїнство, перед яким усе неміє. Лоно Марії є просторіше небес, вже 9 місяців – це діва мати слова. Йдемо на землю, ангел, сьогодні ніч чудес. Тайна слова об'явилася такова. Звістімо людям це, то ще ніхто не знає. У Вифлеємі зоря сіяє, там грають. Грають, грають янголи на широзлоті бандурі. Грають янголи на широзлоті бандурі. Син народила, в ясла ложила, там грають. Грають, грають пастирі на мідяній бандурі. Грають пастирі на мідяній бандурі. Людей поволі тихо до гора, іде на нічліг отара до кошарі. І праці менше, підкріпитися пора. Десь в торбі, як рука з буханці впав. Так, під чола це дарна ціна, ще й дадами його голод нам коштує. Трудити сід на цій землі щодня. Та все одно на тіло бідне смерть чатує. Тож помолімось, хай оці дари підкріплять тіло нам, щоб дух в нім зоселився. О Господи, сам хліба нам пошли, сповни своїм добром, щоб кожен наситився. Слава Вовишні Богу, слава Вовишні Богу, і мир всім на землі. Слава Вовишні Богу, слава! Не бійтесь, пастирі, новина є у нас, що стане радість для цілого народу. Прийшов на землю, повнити вже час. Дитя вам народилось і Давидового роду. Спішіть, Вифлеємо, пастушки, на сіні в яслах знайдете зернину, що проросте, змінивши через хрест важкий. Ідіть погляньте на божественну дитину, відклоніться низько до землі і заспівайте з нами Богу славу. Славні царі, звідки ви прийшли, з далекого сходу за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога. Чистої Діви, Діви Марії, що побачить рожденого Христа Бога правдивого. В народі мрія є про доброго царя, який би наситив людей доскочу. Як наситити їх? І де знайти зерно, яке б людям голод втамувало? Шукаю край царя, та вірю все одно, що віднайду, чого б не коштувало. В моїх краях не бракне хліба на столі, але є інший голод, невгамовний. Від нього люди є засмучені і злі, хоч кожен дім достатку ніби повен. Де щастя й радості здобути маю я, щоб кожне серце не мене ситилось.
в яким краю є незасміщена рілля, з якої людське щастя колосилось. Мені от спадщина та візка перейшла, що на землі колись народ мав харч чудесний, якоюсь манею вкривалася земля, то був не просто хліб, але небесний. Іду шукати світом цього хліба я. Для всіх, кого дива ще притягають, знайте б не хліб, а того, хто з села, того, хто небо і землю у собі єднає. Ось тут писав один пророк Мігей про Вифлеєм в перекладі «Дім хліба». В нього народився володар для людей, походження якого на землі ніхто не відав. Шукали ми царя нового, а віднайшли самого Бога. Чи ми готові зустрічати? Господь же тут, посеред нас. Пора вже серце відкривати і дари йому свої складати. Сьогодні радість світі цьому, мале дитятко, Бог великий, він забере від вас утому і подарує спокій тихий. Любов'ю сповнить серце й душу. Хіба ж не цього ви просили? Грошей також просили. Знаю. Лишіть їх тут, ідіть до раю. Гріхи до раю не впускають. Про гроші я не чув, не знаю. До раю гроші не впускають? Усім дороги дам до раю. Я хочу вам товар продати. Не бійтесь гроші тут лишати. Усього маю прибагато. І мандарини, і цукати. Вино, ковбаси, чоколяди. Я хлоп здоровий, дам вам ради. Ви не встидайтесь купувати, то день народження дитяти. То пасувало б святкувати. І то не тільки святкувати, дарунки треба дарувати, я маю все для немовляти. Ви не стидайтесь купувати, на свято треба виглядати, і наші ціни те, що треба, легкими підете до неба. Спиніть ці люди, бійтесь Бога, земне життя – то лиш дорога. До царства Божого, до неба речей багато вам не треба, вам треба серце чисте мати, гоніть спокуси. Всі з хати. Усі, що хочуть, всім, що треба, і вимагають це від тебе. Молись, працюй, ділись бідніше, так я би ти був найдурнішим. А я пораду кращу маю. Тобі не треба того раю, зі мною йдем, я так приймаю. Я саме Ірода шукаю, лиш заберу її в ад вертаю. Зі мною йти, я точно знаю. Не треба Ірода шукати, прокляті чорти, геть від нас. Ви ж не забудьте пильнувати, спокуси всі від себе гнати. Христос родився в Вифлеємі, Христос родився в Вінніпезі. Гріховно зруйнував завісу і веселиться тут між нами. Тому далеко не шукайте, стоянка тут, у вашому домі. Рожденого Христа вітайте у цій дитинці на Солові. Проси Господь, щоби Марію я прийняв, з дитятка, що зачати святим духом. Звучало дивно, я у сумрівах страждав, але повірив я словам, які стражали вухо. Прийняв дитя, а виявся Бог, а жити з ним під одним дахом – ласка. Хоча прохання Божі завдають тривог, прийміть, що просить Бог, послухайтесь, будь ласка. Любі діти, Бог мені великий учинив, я стала матір, воплоченого сина. Під моїм серцем волоні Бог предвічний жив, як кожна мама із дитя вилає з ним розмову. Віддавна Бог через Писання є з людьми, сьогодні Його Слово, як дитя, родилось. У тиші серця слухайте Його, Бог ближче є до вас, ніж ви самі до себе. Ми на землі то цій дорозі, тому живіть життя в Бозі. Різдво по-справжньому святкуйте, а не дарунки лиш купуйте. Різдво народження дитяти, у церкві треба святкувати. Спільноту всім онну творити, без Бога люди важко жити. Єднаємося в рідній храмі, нехай Господь буде між нами.
Щоб землю з небом воно злучити, Христос родився, славіте! Христос родився, славіте!